Доброго дня, перший клас. Ми продовжуємо вивчати космос і нашу планету у ньому. Сьогодні поговоримо про рух нашої планети. Так, наша планета рухається, а ми цього і не відчуваємо. Тому що ми обертаємось разом із нею. І це для нас зовсім невідчутно. Цей рух нашої планети насправді є дуже важливим, адже він зберігає певні процеси, які відбуваються в нас на планеті. Наприклад, зміну дня і ночі, а також зміну пір року. Давайте пригадаємо для початку, які є пори року. Зараз у нас весна, далі у нас літо, потім осінь, коли починається навчальний рік, і далі зима, котра тільки-тільки закінчилась. Добре, тепер поговоримо про цей рух. Перший рух, про який поговоримо, це рух Землі навколо Сонця. Так, пам'ятаєте, я казала, що Сонце настільки з такою великою силою впливає на планети, що заставляє її обертатися навколо нього. Земля не є виключенням. І обертається вона навколо Сонця по певній орбіті. Тобто по певному шляху. Орбіта – це така умовна лінія, по якій рухається Земля навколо Сонця. По цій лінії вона описує свій шлях. Ці лінії у космосі насправді не існує. Її використовують науковці, щоб вивчати цей рух та зрозуміти, за яким шляхом рухається наша планета. Повний такий оберт планета робить за рік. Якраз коли у нас по порядку змінюються всі пори року. Що цікаво, Земля розташована на своїй орбіті не ось так прямо на лінії, а під певним кутом, що також має певну таку певні наслідки у зміні пір року на нашій планеті, тому що вони відрізняються в різних її частинах. Про це ми будемо говорити ще згодом. Також другий рух нашої планети – це рух навколо самої себе. Це звучить дивно, я знаю. Давайте розбирати. Цей другий рух, що також називають рухом Землі навколо своєї осі. Справа в тому, що обертаючись навколо Сонця, Земля сама обертається, ще додатково. Тобто вона обертається, ось тут уявимо, що олівець буде Сонце, а це буде Земля. І коли вона обертається, тобто вона обертається ось так навколо Сонця, при цьому обертається ще сама. Бачите, я обертаю олівець. Ось, при цьому вона обертається ще сама, рухається. Внаслідок цього другого руху Землі навколо своєї осі. Вісь – це просто умовно буде центр руху. Тобто умовно всередині Землі буде центр, з якого вона починає ось так от рухатись. В нас змінюється день і ніч. Тобто в нас доба – це 24 години. Доба – це 24 години, і рівно за цих 24 години Земля обертається навколо своєї осі. Тобто встигає обернутися сама навколо себе, при цьому вона і далі рухається по своїй орбіті. За цих 24 години в нас якийсь час із них триває день, а якийсь інший час з них триває ніч. Чому так відбувається? Під час цього оберту половина нашої планети повністю знаходиться в зоні, де не проникає сонячне проміння. Тобто половина нашої планети обернена до Землі в протилежному напрямку. Тобто вона зовсім не освітлюється. Можете глянути, як це зображено на картинці збоку. Тобто сонячні промені проникають тільки на її частину. За рахунок цього в нас є різниця часу з іншими країнами. Тобто, коли в нас може бути ранок, в інших країнах може бути
наприклад, ніч, або вже вечір смеркає. Тут є якраз власне різниця. Оцей оберт, який Земля здійснює навколо своєї осі, вона рухається в певному напрямку. І цей напрямок не змінюється. І це дозволяє нам існувати на планеті, тому що будь-які зміни, які будуть в цьому процесі, можуть мати різні наслідки. На домашнє завдання вам потрібно буде обов'язково ще раз переглянути це відео повторно та спробувати запам'ятати цих два рухи, два види рухів Землі, та зрозуміти, чим вони відрізняються одне від одного. Також зупиніть собі відео, там на нас були картинки цих двох обертів, і опрацюйте їх. Тобто картинка, де змінюється в нас пори року, і картинка, де змінюється час доби, ніч та день. До зустрічі!